результатів. Тепер щодо вчорашньої наради, робочої наради Міністерства охорони здоров'я. Ще до Нового року в мене була зустріч з паном міністром з поданням відповідної клопотання щодо створення університетських клінік. Ми маємо такий досвід стоматологічного університетського центру, який можна характеризувати як 10-річна історія успіху. Для університету це важливо по різних причинах. Перше – це можливість оснастити краще, ніж є зараз, за рахунок залучення спецфонду університету, для того, щоб дати студентам можливість бачити, ну, як люди в світі працюють, як вони діагностують, як вони лікують. Друге, та ситуація, яка існує в Україні на клінічних базах, коли у головного лікаря є всі адміністративні повноваження, а у завідувачів кафедри їх жодним чином нема, і ми всі відчуваємо себе в приймах. Це неприйнятна ситуація. Це важливо. І третій пункт. Давайте будемо думати про майбутнє. А майбутнє наше буде важким. Ще криза буде поглиблюватися. Ми всі будемо біднішати, і університет також. Те, що у нас є на спецфонді, та сума грошей, яких заробив університет, вона зменшилась 4 рази. І ми повинні це реально розуміти. І на майбутнє нам треба думати, як цивілізовано заробляти гроші. Не тільки на контрактних студентах, але, до речі, щодо українських студентів, зараз це з позиції бізнесу це практично не цікаво. І от заробляти медичними послугами і для того, щоб війти в ту медицину страхову з ім'ям, з брендом розкрученим, будемо говорити цими модерновими словами, для того, щоб нам йшли пацієнти. Пенсіонери несли свої ваучери від пана Кличко, а ті люди, які працюють і застраховані на вчасним приватним способом, щоб вони несли ваучери від їх приватних компаній. І для цього наша Республіканська клінічна лікарня, яка є стара назва і попередня, вона була відомчою, це лікарня водників, вона є унікальною. Перше, вона в підпорядкуванні МОЗу. Тобто ми можемо не чекати нового положення про університетські лікарні, яке ще не підписано. І у нас практично нема перешкод щодо переводу майна із комунальної власності, як київські лікарні, у державну власність. А це приєднання можна зробити наказом МОЗу. І у нас є прецедент, а ми всі знаємо, прецедентне право – це дуже важливо, є прецедент з стоматологічним центром. Але, по-друге, лікарні водників, на 80 років працює кафедра медичного університету, це кафедра відомого у світі професора Іванова, який започаткував цю кафедру, далі був професор Поліщук, відомий, дуже відома особистість і лікар. І зараз 3 наші кафедри університету, там працюють, є такий гарний контакт з лікарями і така достатньо гарна співпраця. І третє, те, що колишня лікарня водників має і стаціонар, який розташований у центрі міста, і має поліклініку. А з позиції розвитку амбулаторної медицини, яка у всьому світі є номер один щодо співвідношення ефективність ціна, це для університету є дуже важливим, бо ми можемо підтягнути туди на прийоми наших кращих фахівців. І, до речі, я абсолютно чітко планую раз на тиждень приймати там як кардіолог, для того, щоб розкрутити, підтримати, підвищити бренд саме цієї лікарні. Але
Коли в колективі лікарні це питання почало обговорюватися, при тому, що адміністрація у особі головного лікаря і заступників надала нам лист в університет, лист підтримку цього, але в кожному колективі є неоднорідність, і люди мають право на різну думку, і сформувалась так названа ініціативна група, яка написала листа до міністру з пересторогами, що от вони мають питання, вони з цим і з цим вони не можуть погодитися. І міністр організував цю зустріч. Прийшли представники нашого університету, всі бажаючі лікарі республіканської клінічної лікарні. Ми запланували в порядку денному мою коротку презентацію, яка мала нам відповідала на три питання, які були озвучені ініціативною групою тих членів колективу їхнього, які мали іншу думку. Перше, я повторила те, що я написала письмово в своєму зверненні до колективу лікарні. Я могла би це сказати їм особисто, але вони мені це питання не ставили, і вони не виявили бажання спілкуватися зі мною або тут, або у аудиторії лікарні. То найважливіше – це гарантія того, що всі, хто працюють в лікарні, вони будуть працювати і далі. Це дуже важливо на наш час, і це є наша принципова позиція, що співробітники не повинні якось постраждати у такий важкий час. Тобто це гарантії того, що весь колектив зберігається, і це є найважливіше. Друге питання, яке турбувало частину колективу ініціативна група – це збереження їхнього контингенту, який є там співробітники міністерства, так і інше. Ну, безумовно, хто ж зараз не зберігає хворих? Зараз всі лікарі, всі медичні установи, вони бігають за тими хворими. Таке дуже цікавий час. От. Безумовно, ми зберігаємо всіх, але ми ставимо задачу, що ми повинні бути настільки привабливими для киян, для того, щоб ми кількість хворих, які приходять до поліклініки, які приходять на стаціонар, щоб їх стало більше. Ну і пункт третій, який турбував цю частину громади, це те, що не затверджено положення про клінічну лікарню, про університетську лікарню, яке є на сайті МУЗу в якості проєкт. Як можна переходити в цей формат, коли нема затвердженого положення і таким чином нема умов гри. І я тут звернула увагу всіх присутніх про те, що ми використовували слова «університетська клініка» як образний вислів. А ми мали на увазі абсолютно модель нашого стоматцентру, наприклад, багатопрофільний медичний центр Національного медичного університету. Отже, всі бажаючі почути відповіді на ці питання і висловити ці питання, інші питання, були почуті. Міністр і заступник міністру пані Альона Терещенко чітко сказали, що коли лікарні надається, яка є бідність щодо матеріалів, обладнання, надається можливість об'єднатися з університетом, щоб університет вкладав гроші свого бюджету для розбудови цієї лікарні, і коли нас чекає взагалі, коли ліжка пусті і поліклініки багато пустих, і це незворотньо, коли буде реалізована модель, що гроші йдуть за пацієнтом, а не гроші утримують ліжкомісце, яке пусте, то буде безробіття. І реальна ситуація зміниться суттєво. У нас склалось враження, і у наших колег,
що особливо, коли головний лікар нашого стомат-центру пані Лук'янець зробила окрему презентацію, яка вона показала, що змінилося за 10 років, що за 10 років медуніверситет вклав 25 мільйонів в стомат-центр. Це теж було вражаюче, і колектив мав це почути, принаймні ті представники, які прийшли. Тобто, резюмуючи, думаю, що не буде потреби ще окремих зборів в аудиторії лікарні для всього колективу. Ми рухаємося вперед з цим проєктом і ми чекаємо новин. Зі свого боку, ініціативній групі, я відповіла ще й в кулуарах на їх питання і сказала, що я готова спілкуватися з цим колективом, якщо у кого є залишилось будь-які питання.